Лідер радикальної партії роздає коментарі в кулуарах. Давайте. Субсидії. 3 мільйони людей штучно випадають із процедури отримання субсидій. Фактично наживаються на людях. Коли пенсіонер з 1,5 тисячі гривень пенсії чи робітник із 3 тисячами зарплати повинен платити таку саму ціну на газ, як Коболєв, який отримує 3 мільйони зарплати. І нам розказують про справедливість. Весь народ виганяють у борги, роблять винуватими фактично, заручниками бідності. І після цього розказують про справедливі ціни на газ і про те, як вони дбають про людей. Тому ми добиваємося звіту уряду, звіту Нафтогазу, відставки голови Нафтогазу Коболєва, його заступника Вітренка. Он преса повідомила, що вони вже 45 мільйонів євро премії, які отримали, залізши у кишеню до кожного українця, вони вже на закордонні рахунки в Ліхтенштейн, в Америку попереводили. Я питаю, де НАБУ, де антикорупціонери? Під носом крадуть мільйони грошей в українців, обкрадають через космічні тарифи, через фактично драконівську комуналку, щоб потім ці гроші виводити на рахунки своїх жінок за кордон. Ми вимагаємо від влади негайно діяти, вернути 45 мільйонів євро, які фактично вкрали в українців і вивели за кордон, дати справедливу ціну на газ, скасувати рішення, які б обмежили право українців на отримання субсидій, щоб не було фіктивних розлучень, масові випадки по Україні. Люди, які все життя прожили разом, сьогодні фіктивно розлучаються, щоб отримати субсидії. Діти працюють десь у Польщі, заробляють, батьки не мають права на отримання субсидій. Спочатку вигнали на заробітки цих молодих хлопців, дівчат, а сьогодні позбавляють їх можливості отримати субсидії. Людина в селі, яка має 20 соток землі, теж не беруть на облік зайнятості, навіть якщо безробітні, і не дають субсидії. Ця драконівська політика фактично робить українців біднішими. А підвищення цін на газ для промисловості робить неконкурентоздатною нашу економіку. Для того, щоб закривались заводи, підприємства і безплатна робоча сила їхала за кордон. Тому наші вимоги до влади одні – припинити цю політику зубожіння людей, дати можливості отримувати субсидії тим, хто цього потребує, і ключове – це підвищення...